На сьогоднішній день вперше в цьому році застосована технологія піскоструменевої суміші для ремонту тріщин на дорогах і автошляхах міста Сміли. Ця технологія включає в себе ремонт тріщин не ширше і не глибше, ніж 2-3 см, що дасть змогу в період зимового часу уникнути появи безліч ям на шляхах нашого міста. Це європейська технологія. Було прийнято рішення в цьому році саме почати з вулиць Мазура, Пермелюка і Тараса Григоровича Шевченка. Так як ці вулиці постійно підлягають навантаженню транспортного потоку, і я думаю, ми вийдемо на цифру ямкового ремонту набагато меншу наступному році, ніж на сьогоднішній день по нашому місту. Машина видуває теплим повітрям повністю весь пил, пісок і сміття з кожної тріщини. Потім заливається першим шаром бітуму. Переміжку з піщаною сумісю з щебнем мілкої, дуже мілкої фракції. Потім заливається другий шар бітуму і знову зверху щебнем мілкої фракції, що дає змогу втрамбувати ці два слої повністю в забиті щілини на автошляхах. Верхній шар, звичайно ж, обов'язково змиється або дощами, або колесами самих автомобілів. Але ж два нижніх шари стають повністю, забивають тріщину. Чи одразу можна наїздити автівками по зароблених тріщинах? Так, я особисто для себе дізнавався цю інформацію, і навіть дуже треба їздити, утрамбовувати. Чим більше автотранспорту проїде по тільки зробленій тріщині, тим краще буде для дороги в цілому. 100 метрів може робитися 2-3 години. Звичайно, можна ямковий ремонт може й швидше, але ж ямковий ремонт потребує багато працівників, багато сили і багато техніки. Авто дане належить Росдорстрою, воно орендоване. Є заключені договори на певні об'єми робіт, на певні квадратні метри по кожній вулиці. Управлінням ЖКХ було заключено договори. На комунальному підприємстві, на жаль, нас такого авто немає. Технологія взята з європейських країн, приміняється вже там досить довго. І ми хочемо побачити, наскільки ефективно воно виправдає себе в нашому місті. Загалом певні види робіт вже зроблені і можна буде подивитися результат по тих роботах, які виконані там близько 2 тижнів назад. Суми на сьогоднішній день, згідно 590-ї постанови, ніяких мільйонів, ніяких сотні тисяч витрачатися не можемо. Конкретну цифру, на жаль, я вам назвати не можу, але суми на порядок нижчі, ніж ямковий ремонт по місту взагалі.